Друзі, я вас вітаю. У нас новий випуск просто зараз. З нами Віктор Литовський. Вікторе, я вас вітаю і особисто ще вітаю з днем народження. Мирного вам неба і всіх благ. Дякую за привітання. Вас також вітаю і також зичу мирного неба і всіх благ. Друзі, поки ці складності перепони в нас з відключеннями світла, будемо виходити в записі з Віктором, аби не ризикувати, бо після 18-ї може бути відключення. Якщо щойно графіки стабілізуються, вийдемо знову в прямі ефіри. Вікторе, питань до вас сьогодні є. Вони знову ж таки різні. Деякі такі, знаєте, на межі, прям червоні лінії. Але ж давайте розпочинати, ми ж можемо про все говорити. Звісно, давайте. Звісно, давайте. Але хочу, знаєте, з чого розпочати. Сьогодні 10-та річниця з дня трагедії рейсу MH17, коли російська ракета збила літак, загинуло 298 людей. Суд у Нідерландах приговорив до пожиттєвого терміну трьох осіб, які перевозили той бук, серед них Стрілков Гіркін, ще Сергій Дубінський, Леонід Харченко. Але в мене питання якого характеру? Чи все ж таки буде той день, коли Росія визнає свою провину, і чи реально понесуть покарання винуватці? Дуже сильно хочу побачити карти, коли ти б казала, що ці особи будуть ув'язнені. Вони будуть ув'язнені, але вони будуть ув'язнені по іншим питанням, по іншим критеріям і в інших країнах. Бо випадає карта обмеженого вибору, і випадає карта, при цьому випадає карта перевернутого суду, тобто справедливість. Момент визнання провини, це, знаєте, формат циклічності. Це не про Росію. Циклічність, повторення ситуації. Знаємо багато випадків, коли вони визнавали свою якусь провину, тоді, коли вже пройшло досить багато часу, і це визнання, воно рівним рахунком нікому вже не потрібно. Тобто в контексті цього запитання визнання воно може розтягтися на 10, 15, 20 років, на великий проміжок часу. Чи був наказ безпосередньо з Кремля збити цей літак? А воно, знаєте, за розкладом випадає так, коли в тебе є певна сила, ти її можеш використати, але ти не розумієш наслідки. І тут немає вказівки зверху, що треба збити цивільний літак. Немає такого, що є певний сценарій чи алгоритм, коли необхідні будуть ці дії і ця ситуація. Випадок? Ні, це не випадок. Раптовість? Ні. Це не раптова ситуація. Необдумана ситуація. Ми з вами розмовляємо про дорослих людей. Дорослих людей. Але виглядає це як дуже небезпечна, жахлива гра з наслідками, котрі навіть не могли собі уявити. І шокована ситуація. Тобто ти зробив, не подумав, отримав, і ти не розумієш, що з цим робити, і починаєш виходити, пітляти ситуації таким чином, щоб залишитися з вийти сухим з води. Але формат сценарію, якщо б ви спитали, наприклад, там про авіакатастрофу під Смоленськом, так, там сценарій, там вплив. А тут раптовий
багата кількість факторів, котрі призвели до трагедії, котру можна було уникнути, і котра ніяким чином вона відіграла свою роль, але вже по факту, коли почали вони петляти з цією історією для того, щоб вийти і перекласти якось відповідальність на нас, на інших, виключно в цьому контексті, але не формат спланованої акції. Якщо вже суддів почали, хочу запитати про суддю з Київщини, з Броварів, який підробив документи та відправився на неіснуючий захід на Карибах, де мали за його документом обговорювати права та проблеми переселенців. От зараз нам режисер покаже ось це, ось це він. Ой, прості господі. Йому вручили... Підозру. СБУ вручили йому підозру. Який буде розвиток подій, чи понесе покарання, чи отаких будуть вилучати з рядів суддів. Це ще і суддя-хабарник, який перед цим на хабарі на якомусь погорів. У нас випадає питання про суддів, у нас випадає карта перша, карта страшного суду. Карта страшного суду – це момент попереджувальних ситуацій, попереджувальних дій, котрі будуть слугувати, можуть слугувати показовою справою для інших. Нас чиновники високого рівня, вони, в них дуже коротка пам'ять, і вони дуже часто забуваються в тому, що їх можуть пізнати, їх можуть знайти, їх можуть відслідкувати. Може дуже печально закінчитися ця історія, насправді. Але ні. Не печально? За розкладом випадає так, що зараз буде він знаходитися в підвішеному стані. Час подумати про свою поведінку і час для того, щоб взагалі пояснити дії, навіщо ти це робив, з якою метою, яким чином ти прийшов до цього. Після будуть, завжди в нас, знаєте, коли держслужбовець, особливо топ-держслужбовець оступається десь, починаються жбурляння каміннями, і дуже часто це жбурляння від найближчого оточення для того, щоб вирішити свої... для того, щоб вирішити, прибрати зайвого, для того, щоб взяти, перенести резонанс, вирішити свої питання за цей рахунок. Тут для цього судді випадає перевернута двійка кубків, двійка карта союзу, тобто ситуації, пов'язані з союзниками, люди відвернуться і будуть його списувати з рахунків. Але він би не був суддею, якщо б не міг олівіювати і виходити з ситуації сухим з води. Я не думаю, що закінчиться воно дуже погано для нього, тому що в нас випадає на суддю перевернута карта справедливості. Тобто несправедливе рішення, нечесне рішення, не по справедливості. І я думаю, що тут контекст не того, що його незаконно відлучать, несправедливо відлучать, а що результат... А те, що незаконно поновлять на посаді. Так, скоріш за все, це більше. І в нас випадає за розкладом карта мага. Карта мага – це можливість впливу на ситуацію. І карта Верховного Жреця – певні покровителі, котрі будуть підтримувати, штовхати вперед і давати можливість вийти з ситуації, знову ж таки, сухими з води. Чи то спека, чи то настрій. В мене така підбірка сьогодні питань. Хочу ще запитати про одну, на погляд більшості населення України, несправедливу ситуацію. Рада збільшила фонд заробітної плати помічникам депутатів 1,5 рази. Тепер на місяць їхня зарплатня становитиме 132 тисячі, 600 гривень.
Питання. Чи може це змінитися, чи можуть перерозглянути, можливо, розголос якось може вплинути на це і це перерозглянуть? Питаємо, чи може хтось і чи якось це змінити. У нас випала перша карта, карта імператора. І це не питання, де ми якось залучаємо Росію, це наше питання, внутрішнє питання. Карта імператора – це момент впливу президента, це моменти впливу верхівки. Формат, я не знаю, накласти вето, накласти якусь заборону. Але це буде можливо виключно в тому випадку, коли п'ятірка жезлів і карта необмеженого вибору, коли громадськість, коли цей момент, де ми можемо шукати зраду. Не тоді, коли в нас там 50 градусів на термометрі, і ми шукаємо зраду, що це влада намагається сонце підкрутити. А тоді, коли вони дійсно винуваті і вирішують свої тихесенько, воно випадає. Взагалі я здивований, що воно вийшло назовні на поверхню і стало таким можливим питанням, котре можна переглядати і про котре можна розмовляти. Могли тихенько якось обійти. Тут необхідний в першу чергу резонанс і розхитування ситуації стосовно пентаклів, стосовно матеріальних чинників. І в нас є багато прикладів, коли громадськість не ставила питання на паузу, а одразу звертала увагу на цю ситуацію. І виключно в такому випадку можна буде відмотати назад. І у нас є можливість це реалізувати. Є можливість. Тоді хочу ще запитати. В мене, знаєте, цей прошарок помічників депутатів завжди викликав багато питань. У деяких депутатів, там, тих помічників по 10-15. Чи буде переглянутий цей сегмент? Чи буде скорочення в цьому сегменті? Чи буде об'єктивно, там, я не знаю, проаналізована робота депутатів? І це ж, напевно, йдеться і про Верховної Ради, і обласних рад, і місцевих рад. Якщо депутат настільки немічний, що не справляється з обов'язками, йому потрібно 15 помічників, які за нього і закони пишуть, на що такий депутат? Чи буде от в цьому якийсь перегляд, якісь нові рішення, якісь зміни? Ідеалізуєте образ депутата. Зазвичай ж це не просто помічники. Там 2% помічників, котрі пишуть закони. Це коханка, коханець. Це людина, котра вирішує справи. Кум, сват, брат, гарний знайомий. І це ж прекрасна галузь, де можна віднайти гроші, багато грошей, і закрити багато потреб і для населення, і на фронті. Тут в чому патовість ситуації? Ми хочемо змінити, щоб зміни зробили ті, кого стосуються ці зміни. І вони не хочуть цього міняти і будуть намагатися паликами в колеса цей процес так гальмувати, відбиватися і розказувати, що інакше воно працювати не буде. Інакше воно не буде ніяким чином функціонувати. Хоча, знову ж таки, з точки зору виключно матеріального моменту, а не вирішення ситуації, як вам правильно сказати, ну, воно в основі в нас карта дурня, в основі у нас карта маніпуляції, карта брехні, карта котрі кажуть, що є зиски,
і нічого міняти вони не хочуть і будуть заважати. Візьмемо, відійдемо від карт. Ми всі закінчували якісь навчальні заклади, університети, практики і так далі. І я пам'ятаю, коли я закінчив юридичний факультет, я був готовий заплатити, щоб мені дали досвід, щоб мені дали можливість пройти стажування в Верховній Раді, у депутати. Я готовий був дати гроші. У нас є приклади лікарів, котрі проплачують свою інтернатуру, щоб у них була можливість отримати досвід і запис, що ти був там помічником. Без грошей. Тут, знаєте, ніхто ж таких волонтерів брати не захоче, або якщо і захоче, це будуть одиниці, бо за який кошт отримувати коханку, коханця, воді, кума, брата, свата? Це жахливо. Не просто жахливо, це бридко. Угу. В реаліях сучасного часу і тих ситуацій, котрі відбуваються у нас на тут та зараз. Це бридко. Я навчалася в Греції, в невеличкому, одна з поїздок була в невеличкому містечку. І там абсолютно спокійно і місцеві депутати, да, і людина може собі зробити кави, і придбати кави, спокійно з усіма сісти в кав'ярні, попити кави, і щось написати, і не соромлячись, да, там не треба 50 охоронців, пройти, підходить місцевий мешканець поспілкуватися, да, там на велосипеді приїхати. Це існує, це не фантастика, але ж в Україні, ну які пани? Питання в тому, що ми знову ж таки можемо зараз сказати, що усьому винні попередники, бо не вони це придумали, але в них є можливість виключити і закрити велику кількість запитань. У нас є багато таких питань стосовно мільйонних зарплат для деяких державних службовців та керівників. У нас є приклади тих автівок, на котрих вони їздять, що вони їдять, де вони відпочивають. Оренда для них нерухомості, бо вони нерухомості. Ж в момент обрання стають такими бідними, нема де жити, нема на чому їздити. У вас безкоштовний проїзд, згідно вашого статусу, в громадському транспорті. Частіше там буваєте, то може по-іншому будете дивитись на все. Згорів сарай, горій хата. Ще про два прізвища, про дві особи люди завжди питають. Це Галина Третьякова та Данило Гетьманцев. Чи діють вони в інтересах України? Данило Гетьманцев, голова податкового комітету Верховної Ради. Він, до речі, там днями був обурений тим, що людям не дуже подобається спека і що краще не включати кондиціонери, і всіх закликав до того, щоб йти там в водоймах окунатися. І раніше люди жили без кондиціонерів, і все було прекрасно, каже. Мені часто здається, що в нас суспільство розділене на два протилежні світи. На дві протилежні якісь раси, види, як завгодно. В нас в інтересах країни, в інтересах держави людину несе, оскільки карта помірності на нього випадає перевернута. Людина майстер свого діла, людина знає, що вона робить, з яким... навіщо використовує той чи інший алгоритм роботи, і все, що стосується матеріальних ресурсів, він буде виконувати максимум для того, щоб виконати, по-перше, той функціонал, котрий на нього покладено, і той функціонал, котрий покладено для того, щоб вирішити свої питання. Свої питання. Але тут немає такого, щоб ці дії вони були, як вам правильно сказати, були направлені на інтереси пересічних українців. Бізнесу? Бізнесу, так. В нас випадає так, що ми
будемо здирати останнє з хворих німечних і больних заради того, щоб отримати, обіймати далі свою посаду і працювати на благо тих покровителів, котрі знаходяться поруч з тобою. Який буде його фінал? Чи можлива його заміна? Видно, що людина неспроможна в нових реаліях запропонувати систему, яка б дозволила піднятися на ноги і, ну, якесь там, знаєте, як було китайське диво, там, японське диво. Ну, це не про Гетьманцева. Поки що посидить, потім поїде. Куди? Нас випадає під... Вони вже куди? В Ізраїль вони обично їжджають. В нас випадає підвішений стан, стан невизначеності, людина знаходиться в підвішеному стані. Після цього людина випадає на нього колесниці. Тобто сценарій у нас приблизно один той самий. Тут формат виключно вирішування своїх інтересів і замість того, щоб підняти, дати можливість, навпаки, топлять і забирають цю можливість для того, щоб якось покращити життя. Пані Третьякова, чи вона діє в інтересах України? Вона голова Комітету Верховної Ради з питань соцполітики. І теж багато жахливих, просто дикунських заяв було з її рота. Я пропрацював в соціальній сфері більше 7 років. Я за другою освітою соціальний робітник. І найбруднішої, найогиднішої сфери ви не знайдете ніде, як соціальна робота, соціальна політика і тому подібне. Я був свідком, коли неурядові організації наживаються на переселенцях, на біженцях, на дітях, починаючи з соціального. Якщо в тебе є совість, ти просто будеш себе з'їдати на цій роботі і ти не зможеш працювати. І це стосується і місії ООН, і Червоного Хресту, і інших неурядових організацій. А якщо ми кажемо про урядові організації, там взагалі я нікого не хочу образити, але відсотків 70 дуже жахливі люди. І вони можуть захищатися і казати, що вони просто не вмикають емпатію, оскільки емпатія – це такий заборонений прийом в соціальній роботі. Але, тим не менше, знаєте, дуже необ'єктивним в мене може бути зараз розклад, бо багато наболівших запитань особистих. З точки зору ситуації, нас цікаво. У нас випадає туз пентаклів, у нас випадає карта зиску, в нас випадає карта перевернутої помірності. Знаєте, ненажерливості. І за розкладом, це, знаєте, такий, я був на одній конференції за кордоном, де дуже гладка, велика жінка розказувала, що діти в Африці, вони не доїдають. Голодують. Це так жахливо, і в наших руках є можливість змінити цю ситуацію. Треба починати з себе. І вона розказує про те, що вони там на фундрайзерили, забрали, вибили багато мільйонів доларів для того, щоб допомогти. Але потім, коли ми вийшли з приміщення, дитина, котра попрошайка, котра там щось в неї попросила, вона на неї почала кричати, послала і пішла. Сіла в Мерседес і поїхала. Тобто, з точки зору людської, ти не допомогла цій дитині,
там не дала той дріб'язок, який вона просила. Добре, можна перекрутити, сказати, що не можна стимулювати ці процеси. Добре, тоді викликає поліцію, питає, чому ця дитина на вулиці, чому вона жебракує, чому вона просить, чому вона не в школі. І поки викликаєш поліцію, заведи в кафе і нагодуй дитину. Так, так. Але це, знаєте, ну, за розкладом, черговий цирк уродів. Просто, більше того, я дуже багато років пропрацював в соціальній сфері, і кожна друга громадська організація має керманича таку, знаєте, пані, в дуже дорогому елегантному костюмі, котра наживається на дітях, котра наживається на віч позитивних, котра наживається на інших уразливих групах, розказує, як це повинно бути, але їй пофігу на цих людей, бо це дуже великі, великі гроші. І я все ж таки за справедливість, я дуже вірю в те, що коли закінчаться ці всі процеси, їх все ж таки візьмуть за жопу, я не знаю, запікаєте це слово, і справедливість буде все ж таки вирішена. Бо це по Одесі, я кажу саме про Одесу, це найболісніший контекст, тому що цим людям їм дають винагороди, їм дають медалі, вони їх купляють, вони виходять на круглі столи, як породісті собаки в медалях і орденах, і розказують, як треба жити. Хоча при цьому, зазвичай, от, якщо взяти розглядати їх сім'ї, там просто Содом і Гомора. Дуже брудна сфера і дуже брудний, і дуже неприємний розклад. Можливо, я зацікавлена сторона, і в мене багато своїх особистих якихось мотивів. Але за розкладом, я людину не знаю, але розклад не такий собі. Є одна притча. Кожна людина, хто наживається на соціальній сфері і на війні, буде горіти в пеклі. Хай Амінь. Буде так. Хай буде так. Хай буде так. Друзі, а ще, якщо ми вже за допомогу заговорили, хочу сказати, зараз така спека. Будь ласка, виносьте воду для безпритульних тварин. Це може реально врятувати їм життя. Нас навіть якщо подивилось 100 тисяч людей, це вже 100 тисяч ємкостей з водою допоможуть багатьом тваринам вижити в ці складні часи. І літні люди, якщо у вас є знайомі, котрі живуть на високому поверсі, треба також хоча б дізнатися, як в них справи. Бо вчора 32 градуси було в приміщенні. Можна брати, як там рекомендують, відро і йти до річки. Треба її, правда, знайти. Але цей час треба просто перечекати, пережити і рухатися далі. Турбуйтесь про тих, хто поряд, цікавтеся їхнім станом і, будь ласка, бережіть себе. Так, Вікторе, ну давайте по цих проїхались всіх, перейдемо трошки до міжнародки. Маю трохи запитань. Влада. Не відпускаєш покушення на Трампа, замах на Трампа. Операція вухо. Операція прострелене вухо. Вчора влада США отримала інформацію, що Іран ніби готував замах на Трампа, наче відповідь за вбивство Касема Сулеймані, ліквідованого в січні 20-го року. А ми сьогодні всіх уродів прийшли подивитися одним махом, да? Парад уродів під прицілом. Бережіть вуха. Ви знаєте, момент самої ситуації, вона абсурдна. Вона абсурдна, вона притягнута за вухо. Ніколи не думала, що може отак от потім це слово викликати такі емоції. Притягнута за вухо. Але там повинна бути, в нас випадає карта необмеженого вибору, і цей театр абсурду вони будуть намагатися ще далі
виводити все більше і більше в абсурдну ситуацію, пропонувати нові якісь ідеї і бачення цієї ситуації. Тут треба тримати, держати ухо востро, тому що якщо завтра вони будуть казати, що там причетні НЛО, ілюмінати, масонська ложа, рептилоїди, я буду не здивований. Робиться це виключно для того, щоб заплутати, для того, щоб відійти від теми і не дійти, не добратися до істини. В нас цікавий розклад випадав на вчора, на позавчора, на цю ситуацію. Той коридор можливості, котрий надається для того, щоб добратися до істини, це невеликий проміжок часу. У нас є час до вересня місяця. Тобто, якщо за серпень не докопають там представники Байдена, опозиції, адекватні просто люди в істину і правду цієї ситуації, ми про неї не дізнаємося ніколи. Це буде чергова історія, як з Кеннеді. Багато теорій, але жодна з них не є правдивою. І зараз це, знаєте, таке недолуге замітання слідів, підчищання інформації для того, щоб той образ і ту картинку, котру вони хотіли отримати, можна було використати з метою отримання зиску. Абсурд, абсурд, і цей абсурд будуть гіперболізувати ще більше для того, щоб відволікти громадськість від істини. Вікторе, наш випуск з парадом уродів триває. Як думаєте, про кого наступне запитання буде? Тищенка чи що? Та ні! Так, Орбан. Понад 60 депутатів Європарламенту вимагають позбавити Угорщину права голосу. І ще глави МЗС ЄС збираються бойкотувати саміт із закордонних справ у Будапешті. Наприкінці минулого випуску нашого з вами ви якраз говорили, що вам зараз фонить Орбан і може щось навколо нього відбуватися. Чи справді Угорщину позбавлять права голосу? Який там може бути розвиток подій? Ускладнити можуть процеси дуже сильно. І А що ви хотіли? За те, що за що боролися, на те й отримали. Тому що в нас випадає карта пожинання плодів і перевернута десятка мечів, тобто ти сам себе вводиш в той стан, коли в тебе з спини торчать мечі. Він буде намагатися виводити себе в формат миротворця і казати здивованим поглядом. І ти, Бруд, як так? Як же ви мене вирішили зрадити? Я ж такий хороший. Але момент токсичності Орбана і та хвороба, котра передалася йому від режиму Кремля, вона буде негативним чином впливати не тільки на нього, але й на його оточення. І він може стати взагалі токсичним для своєї країни, в цілому, для свого населення. А ще є цікаві питання. Чого шахеди розліталися над Білоруссю, питають люди. Чи не є в планах Кремля гепнути десь в них по дамбі з наслідками для України? Бо там же ж якраз Дніпро з Білорусі входить на територію України. У
Ну, чесно, за розкладом випадає в нас карта праці, випадає карта пізнання. Я б зробив би припущення, що це може бути або якийсь навчальний процес, тестувальний процес. І, на жаль, момент того, що є якась допрацювання, я не знаю, новація, коли ти береш старе, якось допрацьовуєш, отримаєш щось нове. І зараз ти намагаєшся зрозуміти, чи доцільна ця робота, чи вона принесе бажані результати. Але не формат того, що є якесь двойне дно цієї ситуації, цього питання. На поверхні. Карта праці, карта спостереження, карта пізнання. Я думаю, що все ж таки ближче до навчального процесу або тестувального процесу. Про дамбу не йдеться, да, там підірвати. Наслідки від цього всього, що там зараз відбувається для України, загрози для України. Які? Загрози для України випадає карта вежі, тобто руйнівні процеси випадають. Але це не формат чогось нового, резонансного. У нас випадає вісімка жезлів, тобто ті загрози, котрі були, вони залишаються. Тобто можуть поновитися обстріли з території Білорусі? На даний час ні. Але карта замислу, вона показує, що такий алгоритм, він може розглядатися як варіант впливу на ситуацію. Я думаю, що це, знаєте, підготовка плану Б. Але формат реалізованості поки що в підвішеному стані. Обмін. Десь на цей час і ви анонсували, що буде обмін. Я вам чесно кажу, я переглядав на початку тижня це питання, і в мене цікаві розклади випадають. Я був впевнений, що воно буде 16-го числа, 17-го, тобто зараз це один формат обміну, досить великий. І він відіграється в форматі прямої перспективи. Попри те, що представники України стверджували, що найближчим часом там не очікується якихось значних обмінів. А взагалі у нас цікавий розклад випадає на літній проміжок часу. У нас повинен бути той серпень-вересень під час коридору можливостей. Якийсь рекордний, просто рекордний обмін за кількістю. Хочеться, щоб це були всі на всі, але я не думаю, що це буде все на всі на всі, але він буде, знаєте, перебивати і за сумою давати більшу кількість людей, ніж декілька обмінів разом. Перспектива така дійсно є. Давайте подивимося зараз, хоча я переглядав понеділок. Дуже велика ймовірність. Десятка кубків – це повна чаша, це позитивна карта. І в нас випадає шістка жезлів, карта тріумфу. Отримання бажано. На цій прекрасній ноті сьогодні поставимо крапочку. Я вам дуже дякую. Ми молодці, ми сьогодні взагалі рекордно якось швиденько. Треба частіше переглядати уроки. Перемивати кісточки. Новий сезон. Езотеричний патруль. О, народився новий проєкт. Не перемикайте. 20-та година. Щосереди езотеричний патруль. От такий, друзі, вийшов фінал, такий вийшов анонс. Будь ласка, тримайте стрій та настрій, тримайте голову в холоді, себе в прохолоді, бережіть себе. Всім дуже дякую за час, проведений разом. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.